І знову новини у «Файному ранку». Вітаю усіх, хто зараз з нами. Тисячу квадратних метрів даху зірвало з будівлі підприємства вчора через пориви вітру на Тернопільщині. Це трапилося у селі Поділля Заліщицького району. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, будівля недіюча, там проводили реконструкцію. Ніхто не травмувався. Також, за словами Анатолія Крука, за добу в області сталося 32 пожежі, 23 з них – пожежі сухої трави. О 23:52 вчора у селі Тилявка Шумського району горіла господарська будівля. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Під час пожежі загинула худоба. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Вчора о 19:21 у Тернополі на вулиці Шептицького сталося ДТП. Зіткнулися «Део Сенс» і «Форд Скорпіо», травмувалися двоє людей. Водій «Део» 1957 року народження і пасажир «Форда» 2000 року народження. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. У 62-річного чоловіка медики діагностували струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму, а у 18-річного пасажира «Форда» численні садни обличчя. Обох госпіталізували до університетської лікарні, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний виграв гонку переслідування на чемпіонаті світу у шведському Естерсунді. 27-річний спортсмен показав результат – 31 хвилина і 54 секунди. Другим став норвежець Йоханнес Тінгнесбьо. Відставання – 8,3 секунди. Третє місце зайняв француз Мартен Фіньйон Майє – 17,7 секунди відставання. Розпочинав тренуватися наш спортсмен Дмитро Підручний в селі Острів на лижній базі, каже його перший тренер Олег Бунт. Майстри спорту з лижних гонок. Вони батько з Березовиці, мама з Острова. Тренувалися в мене колись. Мама дуже багато вигравала в Україну, показувала досить нормальний результат. Живуть вони в Острові, недалеко там і той ліс, та лижна база острівська, яка дає плоди. Микола Петрович Панасюк на тій острівській базі, можна сказати, що знайшов. І Діма дійсно зразу почав показувати досить прилічні результати. І напевно, гени оті батьківські також своє робили. Микола Петрович досить багато уваги йому приділяв в лижних гонках. Таких хлопців, як він, як Діма, там більше в тій групі в нього не було, і він попросив, давай попробуємо ми його в біатлон. І я підхватив його, і так приблизно по таких самих шляхах, як Олена Підручна, в Підгородні забирав з острова, їхали в Підгородні, почали стріляти. І саме головне, що десь характер там також є досить такий спортивний, вміє проаналізувати сам. І той результат, то також, крім того, що батьки дали, він дійсно і батько, і мама за нього стоять горою. Сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак, світла не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Степана Бандери, 1, 3, 4 на вулицях Татарська і Шопена. Причини вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. І на завершення традиційно про позитивне, про новонароджених в Тернополі цієї доби, а їх є шестеро. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося троє малюків – хлопчик і дві дівчинки, повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося троє дітей – два хлопчика і дівчинка, повідомила чергова акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 13:30. Дивіться.